Костянтинів всі зараз ховають 8-річну Поліну, яка загинула у ДТП. Попрощатися із дитиною прийшло близько 500 городян. Все відбувається без провокацій. Напередодні ввечері на місці аварії знову зібралися півсотні людей. Після роз'яснювальної роботи з боку правоохоронців мітингувальники розійшлися. Ніч тут минула спокійно. Нагадаю, у Костянтинівці від понеділка напружено. Цього дня БТР, керований українськими вояками, на смерть збив дівчинку. Після трагедії люди влаштували бунт, били вікна та спалили дві автівки біля гуртожитку для військових.